9-му міському територіальному окрузі, як і в більшості попередніх, значну територію займає приватний сектор. Округ бере свій початок з вулиці Кокчетавської та охоплює станцію Кривий Ріг Головний. На території округу проживає близько 10 тисяч виборців, які минулого волевиявлення, що проходило в 2015 році, обрали на посаду районних депутатів Клименко Андрія від партії «Батьківщина» та Філяк Василя від партії «Свобода». 9-й округ починається з перших будинків на вулиці Кокчетавській, де проходять трамвайні колії, які оточують багатовікові тополі. Саме в цьому місці він межує з 8-м округом. По Кокчетавській височують 2- та 4-поверхові будинки, які в народі називають сталінками. Час їх забудови розпочинався всередині 30-х років і тривав до початку 50-х минулого століття. Саме тому вони такі різні та контрастні. Дворики таких будинків зазвичай є дуже затишними та атмосферними. Білизна на подвір'ї та власноруч змайстровані лавки наче переносять в ті далекі часи, коли сюди заселялись перші жителі. На території 9-го округу знаходиться центр юнацької творчості «Дружба», в якому молодь має змогу розвивати свої таланти. Стадіон «Локомотив» також є частиною 9-го територіального округу. Ще тутешнім символом є паротяг серії Е-733-69, збудований у 1934 році. Він же брав участь у Другій світовій війні. Селфі з цією пам'яткою, мабуть, є не тільки у кожного криворіжця, а й у гостей міста. Навпроти знаходиться головний залізничний вокзал міста – Кривий Ріг Головний, з якого щодня відходять безліч потягів в різні куточки України і не тільки. Зупинка маршрутного таксі, яка знаходиться поруч з вокзалом, є кінцевою для багатьох маршрутів. Саме тому доїхати до цього місця нескладно. Велике скупчення людей відбувається через те, що в 9-му окрузі знаходиться один з найбільших ринків Кривого Рогу, де можна придбати все від шкарпеток до свійських тварин. А ранком на тутешній перу он вихлюпуються торгівці крамом, які приїжджають на приміських електричках. По вулиці Жигулівській розташовані двохповерхові будиночки, які, як і багато інших будівель того часу, мають бомбосховища, колодязі та власні погреби. Цікавим цю вулицю робить те, що колись тут, а також на території приватного сектору, простягався монастирський парк, про що свідчать сторічні дуби. До появи цих будинків на цьому місці був монастирський парк. Ці дуби, вони дуже старі, вони ще були частиною цього парку. Коли в 56-му та 57-му роках почали будувати ці будинки, частину дубів було знищено, а деякі залишилися. Спочатку перші жителі заселялися у ці квартири, і деякі квартири були навіть... Жили декілька сімей в одній квартирі. Потім їх розселяли вже по квартирах, там кому більше, кому менше. Значить, ці будинки збудувала наша залізна дорога, і жителі цих будинків – це були робітники залізної дороги. Затишку цій території додає парк залізничників, який знаходиться напроти старих будинків. Його дуже полюбляють діти, відтак на ігрових майданчиках можна зустріти дівчат та хлопчиків різного віку. Свої голоси жителі цього територіального округу можуть віддати у школах номер 88, 90 та в лікарні номер 10, яку, до речі, нещодавно реконструювали. Взагалі, територія 9-го міського виборчого округу є прохідним місцем, а тому тут не обходиться без метушні та гомону. Незважаючи на те, що 9-й округ, як і багато інших, складається переважно з приватного сектору, тут все одно панує особлива, не схожа на інші куточки міста, атмосфера.